Запорізька школа-інтернат спортивного профілю. Тут живуть та навчаються майбутні чемпіони. Їхній день розпочинається з ранкового тренування ось у цих залах, які обладнані різними тренажерами. Значна кількість учнів, близько 70%, приїхали до єдиної в області спортивної школи-інтернату з різних куточків регіону. Василівку представляє Сергій Буряк. Займаюся тут год і 3 місяці. Мені дуже подобається. Я добивалася результату стати чемпіоном України і прославляти Україну на Олімпійських іграх. Я добився результату, боролся я на чемпіонаті України у 2018 році, який пройшов в город Бердянськ. Я пройшов 6 поєдинків. У свої 13 років Сергій вже може похвалитись сріблом на чемпіонаті України. І у тому, що колись спортивний олімп йому все ж підкориться, хлопець не сумнівається. Це не останні мої змагання будуть. Я буду добиватися успіху і результату. Після спортивних занять на учнів чекає шкільна програма та кілька годин самопідготовки. Тепер наступне. Радіус рівень 14. Єгор Асанович. Чому діаметр лінії? Подарувати дітям шанс на професійну спортивну кар'єру має співпраця міської та обласної влади. Ми, як городські власті, заінтересовані, куди ми потім будемо давати наших юних спортсменів дарування, для того, щоб вони продовжували свою кар'єру. І тому це вже обласні учреждення. І для цього, звісно, ми, чиновники, повинні між собою цю синергію рождати. Тому ми сьогодні якраз і определяємо, як ця безперервна цепочка розвитку спортсменів і спорту в області взагалі повинна працювати. Окрім греко-римської боротьби, вихованці школи опановують найрізноманітніші дисципліни – важку та легку атлетику, дзюдо, бокс, волейбол, академічне веслування і не тільки. Для нашої секції, звісно, хотілося б трохи розширити базу, тому що, як ви самі бачите, ребят, багато, приміщення маленьке. Скажу, з чого все починалось. Починалось взагалі, всі наші заняття проходили на вулиці. Слава Богу, спасибо руководству інтерната, руководству області. То, що допомогли нам провести реконструкцію старих майстерських. Для школи актуальне питання модернізації спортивних приміщень та придбання інвентарю. Частину обладнання вдалося оновити завдяки гранту від конкурсу соціальних ініціатив «Ми – це місто», який проводить комбінат «Запоріжсталь» та з допомогою фондів депутатів облради від опозиційного блоку. Тепер, зізнаються у школі-інтернаті, чекають на більш масштабні проекти. Нам не вистачає сучасного залу. Дуже би хотілося, так як у нас 3 види боротьби, це борцовського залу. Собственно говоря, наше сотрудничання з соціальними ініціативами Запоріжжя привело до того, що ми приобрели коври для боротьби, вольної боротьби і греко-римської. І, звісно, коври є, а залу немає. Аби визначитись з першочерговими потребами запорізьких спортсменів, школу-інтернат відвідали представники міської влади та депутати Запорізької облради від фракції «Опозиційний блок». Це стосується і покращення побутових умов, і збільшення фінансування на відрядження. І головне – це розвиток матеріально-технічної бази, бо тут є і волейбол, і футбол, греко-римська боротьба, вільна боротьба, інші види спорту. І ми повинні, як власник, зробити все, щоб цей заклад розвивався. І, безумовно, розглядаючи будь-який заклад, ми завжди кажемо, що він повинен бути кращий в Україні. В минулому році дуже активно депутати обласної ради, наприклад, взялися за розвиток центру туризму. Це ті заклади, які завжди були і будуть. І на сьогодні ми бачимо, що вишукані кошти для придбання сучасних велосипедів, каное, спеціальних засобів для його розвитку. І те ж саме треба зробити і спортивним інтернатом. Наступним кроком, впевнені депутати від опозиційного блоку, стане забезпечення вихованців спортивного інтернату необхідним інвентарем та додатковими тренувальними приміщеннями. Це дозволить встановити курс на розвиток та забезпечить перемоги запорізьких спортсменів в Україні та на міжнародних змаганнях. Необхідно виїжджати також за кордон, тому що коли ти маєш спаринг із більш досвідченими спортсменами та спортсменами, які представлені школами інших держав, в яких зовсім інша підготовка, спортсмен росте на власному досвіді, не лише тренуванням, але й у таких дуже таких міжнародних змаганнях. Тому необхідно підтримувати цей наш спортінтернат, тому що він
єдиний в області, і ми хочемо, щоб він конкурував вже з такими ж профільними закладами всієї України.